Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко, і ми продовжуємо знайомити вас з історіями людей, які наближають нашу перемогу. Після тяжкого поранення він написав портретну галерею своїх побратимів. Поряд зі мною – військовослужбовець, художник Олександр Костенко. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаю вас. Героям слава! Розкажіть, ви все життя малюєте, чи це захоплення з'явилося вже у дорослому житті? Ну, як, я малюю з дитинства у нас якось так ось. Це хобі було. Просто як професію я це ніколи не розглядав. Це вийшло спонтанно якось. Ну, да, якось так от. Якось завжди зустрічались люди, які мене підштовхували на цю стезю. Так що... А от з чого саме почалася ваша художня кар'єра? Можете розповісти цю історію з коміксами? Ну, комікси – це вже було більш пізніше. Це вже... А почалась вона ну, на перестроєчні часи. Де тоді, коли почали випускати маленькі книжечки, такі от, і якийсь знайомий мене попрохав зробити ну, ілюстрацію. Ілюстрації, там, обложечку. Я зробив, воно так потихеньку, а потім в 91-му році, ну, я як співпрацював в газеті «Прапор юності» була така, малював там невеличкі такі малюночки, карикатурки, ну, знайомі там були, і там працював Микола Петрович. І тобто карикатура шаржі – це те, чим ви займалися ну, довгий час? Ну, шаржа, але я любив такі, різні малював. Це вже і друзів моїх малював. Наскільки мені відомо, на фронт ви пішли добровольцем. Так, розкажіть, у якому підрозділі служили і коли для вас почалася війна? Війна у нас почалася 24 лютого. А записалися ми 28-го. Ну, вже, тобто, ми з жінкою сиділи, то думали, що робити. Кажемо, будемо тут партизанити, поїхали тут, бутилки крутити. Тоді якраз такі новини йшли погані. І на тепличний там набирали тероборону. І тож під'їхали, то попитав, вони кажуть, вже всіх набрали, там сьогодні щось, приходьте завтра або післязавтра. Це так ви розпочинали службу з початку повномасштабного вторгнення, а де на яких напрямках воювали, і де були найтяжчі бої? Розумію, що про це згадувати важко. Ну, починали ми з оборони Дніпра. Спочатку тут перший місяць навколо Дніпра копали окопи, бліндажі там укріплювалися. А потім вже на початку квітня нас перекинули туди, на Донецький напрямок. І найщадші бої почались під Вугледаром на початку серпня минулого року. Там у нас майже місяць сиділи обстріли, атаки, штурми. От під час останнього, 27 серпня, нас і трошечки накрило. Це був артилерійський прильот? Мінометний, артилерійський. Там все, що можна було, застосовували вони. Поб'ють, потім йдуть в атаку. Відбились вони, по новій б'ють. Ми відбили кілька атак, і почався обстріл мінометний. Ну і наше укриття 120-та міна влучила прямо. Тоді, в той день, коли ви отримали поранення, чи всі ваші побратими вижили? Ті, що зі мною були, вижили всі. На інших, на щастя. На щастя, на інших участках є були загиблі. А от нам якось так пощастило, я не знаю, це як такий, я не знаю, як Божий промисел. Чи чудеса трапляються і на війні. Так, да, ви знаєте, це вже друге чудо на війні. На першій війні мені теж граната на мене впала і не взірвалася. А тут міна прилетіла. Це ви про Афганську війну, вам було тоді 19 років. Да, так, тоді ще було. Де теж таке диво сталося.
Що було далі? Лікування, реабілітація? Як довго? Ну, перші 2 місяці дуже важко було. Лікування йшло. Була ліва сторона трошки була паралізована. Потім почався тремор дуже сильний. Ну, я і зараз не чую на праве вухо, частина голови не чую. І рука трусилася. І в розпачі був. А от, власне, тоді лікарі вам порекомендували повернутися до малювання. Чи могли собі уявити, що з цього щось вийде, і як давалися перші картини? Ну, по-перше, вообще, треба було навчитись писати. Треба було. Перші кілька місяців там намагався оволодіти рукою, щоб вона. Тобто я бачу, як це зробити, знаю все, але вона не слухається. Треба було заставити її підкорятися. Ну і потім якийсь так час пройшло, що так от як бац і все. Спрацювало. І ви почали малювати портрети побратимів? Ну, почав потихенечку, то один, то інший. А там на фронті малювали, чи, мабуть, не до того? Та не до того було. Там кілька шаржиків зробив хлопцям, та й все. Коли немає на чому, були інші задачі. А от, власне, від того, як вперше взяли після поранення олівець до рук, який прогрес по здоров'ю відчули? Прогрес є. Тобто, коли я займаюся малюванням, я якби трошки переключаюся. І така досить потужна реабілітація йде. Може так на місяць, на два. Я виходжу так у нормальний стан. Тобто, ну і зараз я якби почуваюся так більш-менш нормально. А скільки всього портретів побратимів у вашому творчому доробку і скільки ще плануєте їх намалювати? Ну, я планую всіх своїх знайомих намалювати. Поки що тільки 30. Багато ще є. Це вже створили? Вже створив. А ще є багато кого. Ну, спочатку я хотів зробити загиблих своїх на пам'ять. Ну, а потім всіх підряд почав малювати. А ось ці портрети, які ви створюєте, ви залишаєте їх собі чи роздарюєте тим людям, які на них зображені? Ну, я зараз на виставці. Після виставки я їх хлопцям віддам на пам'ять. Хай забирають. Ця виставка була у Дніпрі? Вона зараз проходить в будинку мистецтва. Можна прийти і подивитися? Можна подивитися там. Але, на превеликий жаль, не всім змогли подарувати портрети. Скількох героїв, зображених на ваших картинах, вже немає в живих? Там 6 вже нема. На жаль. Один із них – Сергій Пєєв. Що можете розповісти про цього бійця? Ну, Сергій бачив свій портрет, я його намалював давно. Він хотів на виставку приїхати. На жаль, загинув в серпні цього року, не встиг. Це був тут дуже такий гарний хлопчик, мотивований. Він сам з Бердянську, в нього батьки залишилися, батько от помер недавно теж, перед самою його загибелью. У нього там був потужний бізнес, він взагалі спортсмен, був майстром спорту з пауерліфтингу, з парашутом пригав. Займався теж волонтерством, коли ще 14-го року. Ну, а тут вже пішов, був гранатометником, хотів все танки підбивати, щоб звільнити своє місто, прийти туди, у вільний город. Багато бійців, до речі, гинуть саме від артилерійських обстрілів? Там майже більша частина. Це в основному нас, ми в окопах обороняємося. Тому від обстрілів багато загиблих. Це те, у чому ворог, на превеликий жаль, має перевагу? Ну, так? Мав перевагу. Мав. Це я розповідаю про літо минулого року. Зараз вже трошки і наші мають перевагу.
Тоді, так. Да. І ще одного бійця із вашого портрету, на превеликий жаль, забрала війна. Я про Євгенія Філатова з позивним «Чай». В чому він був успішний і чим відрізнявся від інших ваших побратимів? Ну, «Чай» – це така душа, душа згоду. Він міг зробити все, що йому попрохаєш. Документи, мій кулеметником був, радістом був, дуже гарним зв'язковцем. Все робив. Такий дуже позитивний людина була така. Він від навколо нього все так вертілося. Вже такий от. Він гумор мав такий чудовий. Найтяжче бачити чорні стрічки на портретах своїх побратимів, на превеликий жаль. На фронт пішли добровольцями люди різних професій, так? І інколи вони зовсім не дотичні з військовою спеціальністю, з військовою справою. Був байкером, став сапером. Я про Сергія Кругляка, його швидко... Снайпером він став, снайпером він. Снайпером, так. Його ви теж намалювали. Да, він якраз, ми з ним сиділи поряд одному, коли нас накрило. У того теж важке, дуже важке поранення, окрім нього контузії, у нього ще розірвана нога була, там, від коліна аж до самого верху. Ну, його вже списали, тому що він і ходить поганенько, і ну, важко йому. І ще портрет одного захисника, усміхнений і з глибоким поглядом, от якось перед очима, інженер Віталій Яценко. Чим він вам запам'ятався? Ну, Віталій був такий дуже позитивна людина. На жаль, він загинув саме перший. Ну, він все вмів. Любив дуже готувати. Це коли десь щось накормити, це Віталік приготує нічого. Всіх запрошує, і це йому дуже подобалося. У нього завжди був порядок у всьому такий. Ну, до війни там і танцями захоплювався. Ну такий він дуже сім'ю дуже свою любив. Його молодший син, після того, як батько загинув, пішов у військове училище. Теж буде військовим. Ви говорите, що багато бійців вміли готувати і балували вас якимись кулінарними шедеврами. Балували. А можете пригадати щось таке, от що найбільше сподобалося з польової кухні? Та все, на полі все добре. Там якось на рибалку пішли, наловили рибки. У нас хлопчик був, якось він так зготував, що навіть не чистивши її. Ну, таку велика жаровня була. Це було таке, так смачне блюдо. Ви любите рибалити? Я ні, жінка любить рибалити. А взагалі є у вас якісь хобі, ще захоплення, окрім малювання? Ну, історією захоплююсь. Історію, іноземні мови на час цікаво вивчати. Ви ж не тільки людей малювали, так? І ну, котиків. Був у нас там і котик, і дві собачки. Ось той котик, до речі, він вже, напевно, став дорослою кішкою. Ну, це кішечка, да. Вона вже велика. Її там хлопчик забрав, коли на нуль їхали, її передав додому. Каже, зараз вже така здорова виросла. Там. І собачки повиростали теж вже в сім'ях живуть. Одна у сім'ї Віталіка там бігає на дачі. А, до речі, багатьох пухнастиків прихистили і підгодовували там? Ну, були, хватало. Я ж кажу, тут. У нас тільки у зводі було дві собачки і коти. І в інших зводах там і собаки були, і коти були. Як талісмани. Як взагалі війна змінила ваш світогляд? Як вона змінила ваші картини? Ну, як вона змінила? Взагалі-то не дуже вона і змінила. Картини, ну, люди стали з'являтися інші. Раніше так трошки філософія була. Юмор. Карикатури. Зараз я карикатури не малюю зовсім. Перед війною малювали от це, брати Капранови, ми кілька коміксів тоді. Мальована історія України. Вони мені тоді перше запросили, комікси малював. Потім були комікси для Конституція для дітей, історія нашої церкви.
Оце перед самою війною закінчили історія Європи. От недавно вони її видали вже в друкованому вигляді. Обіцяли приїхати сюди в листопаді презентувати. Це було б чудово. Ваша дружина, я знаю, допомагала вашому підрозділу, коли ви були на фронті. Вона й зараз на Таврії розвозить смаколики військовим. Ні, вже не розвозить. Розкажіть цю історію. Ну, нам було треба, вона сама визвалася возити нам це. Кажеш, це ж твій звод, треба їх хлопцям, там, то сигарети треба, то щось смачненьке привезти. І друзі там збирали всяку допомогу. Навіть з Германії присилали нам пічку таку, щоб отоплювати зиму. А вона все це збирала і привозила. Але ж на Таврії це небезпечно, інші, це ризик. Іншої машини не було. І дороги ж там страшно навіть уявити. У нас є навіть відео, де вона їде на ній. Була така машинка. А як от взагалі, якщо бути абсолютно відвертим, там, на фронті, чого найбільше не вистачає військовим? Чи відчуваєте достатню підтримку держави? Чи більше волонтери, люди допомагають? Ну, люди дуже допомагають. От там, де ми іноді стоїмо. От у мене всі друзі щось передавали на фронт. Там і медичні і пиріжки пекли, багато чого робили. Тому я вважаю, що люди дуже допомагали нам. Розкажіть про ваших донечок, скільки їм років, вони, напевно, пишаються своїм батьком. Ну, мабуть, ну, їх одні вже 28, вона вже заміжня, доросла, а інша 10 років от буде через тиждень. Теж вчиться в школі. Гарні дівчата. Взагалі, як вас відпустили на фронт, на війну, дружина, діти? Ну, як відпустили? Сказав і пішов. Вони вже підтягнули. Допомога, тил міцний. І зараз хвилюються за вас і переживають. Так. Да. Зараз хвилюються, теж хворіють і нічого. Знаєте, до нас багато у студії приходить військових після поранення, так от вони розповідають, що лікуються і в Україні, і за кордоном. Ви лікувалися тут, у Дніпрі, правильно? У Дніпрі, в Києві, їздив весь час у Дніпрі. Ну, розумієте, тут лікування, воно більше від часу залежить, а не від лікарів. Вони так і кажуть, вони симптоми можуть зняти, а з головою, там, якби там поранення руки, ноги, то воно заживе. Там ось як, а з головою то все вже... А як ви взагалі от можете оцінити той комплекс медичних послуг, який отримали від держави? Ну, досить гарно витримали. Багато, майже рік мене реабілітували. На початку дуже потужно було вивести з цього стану. Ну, тут і дуже багато залежить від сім'ї, підтримки сім'ї. Якщо сім'я підтримує. І ви ж себе налаштовували, напевно, да, якнайшвидше одужання. Треба і самому налаштовувати ось. Ну, і, як вам кажу, зазвичай трапляються люди, які направляють, якось, допомагають якимось там, чи порадою якою, чи діями якимись. Я дуже вдячний всім людям, які допомогли. Це. Витягнутися з цього стану. Зараз ви проходите реабілітацію. Як далі буде зі службою? Чи маєте якісь плани на перспективу? Які плани? Жити, робити. Плани. Що буде, те й буде. Вже слава головне, що якось можемо працювати. Може більш-менш нормально все почувати, а там уже вирішиться. Ну, ми розуміємо, що під час війни дійсно дуже важко будувати якісь плани. Можливо, ви про щось мрієте? Мріємо. Мрії. Зустріти всіх своїх побратимів, зібратися разом, відсвяткувати перемогу.
От, до речі, коли ви повернулися з фронту, зараз, коли проходите реабілітацію, чи зв'язуєтесь ви з побратимами, чи зустрічаєтесь, можливо, коли вони тут бувають у відпустку в Дніпрі? Ми завжди зустрічаємося. Всі, хто тут буває, заїжджають у гості, або передзвонюємося. Там, з передової, хто там залишився, передають привіти. Так що зв'язок не губимо. І це дуже важливо, ця взаємна підтримка, не втрачати так. зв'язок. Ну, за час служби це стала одна велика сім'я. У нас так все було з самого початку построєно. Наш взвод – це наша сім'я. Це наша. Ну, так і живемо. Одне моє з найулюбленіших запитань, пане Олександре, що зробите найперше, коли настане наша перемога? Посижу і подумаю. І згадаю все, що було. Загадувати не буду. Треба спочатку дочекатись перемоги. І, звісно ж, продовжити створювати свої чудові картини. Ну, там є свої плани на портрети, на інші роботи. Де будуть сили, будемо працювати далі. Ми щиро дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час, завітали до нашої студії. Дякуємо за все те, що ви робите, і головне за те, що не втрачаєте оптимізму. Я нагадаю, сьогодні в гостях був Олександр Костенко, військовослужбовець, художник ЦЕТР, а також наші інші авторські проєкти. Ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».